Під виглядом гуманітарної допомоги в Україну намагались везти товари для подальшого продажу. Новенькі жіночі сумки та колготки, чоловіче взуття та ремені возили через Ягодин на адресу одного з благодійних фондів. За підрахунком митників, вартість вилученого краму сягає понад 2 мільйони гривень. Відповідно до Митного кодексу, недекларування товарів комерційного призначення тягне за собою накладання штрафу в розмірі 100% вартості цих товарів з їх конфіскацією.